Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Близько 13 тисяч. Стільки щороку в Україні діагностують нових випадків раку легенів. У зоні ризику передусім курці. Навіть із невеликим стажем. Кашель, виділення крові, задишка та біль у грудях – це одні з основних симптомів недуги. Але вона підступна тим, що на ранніх стадіях може себе взагалі ніяк не проявляти. Щоби нагадати про небезпеку хвороби, щороку 1 серпня відзначають Всесвітній день боротьби із раком легень. Отже, як уберегтися і чи достатньо в Україні роблять для профілактики на державному рівні, Олена Лоскун розповість. Микола Васильович помітно хвилюється. Пройти комп'ютерну томографію легень його спонукав 35-річний стаж курця. Наразі йому 60, і він добре пам'ятає, як викурив свою першу цигарку. Це, каже, було років у 20 під час служби у армії. Я вважаю, що куріння – це як наркотик, розумієте? Якщо почав, то вже потім тяжко кинути. Тенденція така, на жаль, що майже чверть населення України є наразі курцями, і при цьому чоловіки, звісно, що курять більше, ніж жінки. Десь майже 40% чоловіків є курцями. На молодь, звісно, що курить менше, але за останніми дослідженнями, які Всесвітня організація охорони здоров'я проводила, майже 18% підлітків вже курять наразі. Шкідливий вплив куріння на наш організм науковці досліджують уже понад півстоліття. Вони з'ясували, що разом із сигаретним димом людина вдихає понад 7 тисяч хімічних речовин і більше 50 токсичних речовин при курінні так званих твенів або стіків. Година затягування кальяну – це як сотня сигарет. У нікотинових подушечках або паучах концентрація нікотину може бути у 20-ро більшою, ніж у звичайній цигарці. А що у складі рідини для електронних сигарет, вейпів, часом навіть відслідкувати важко. Тютюнова індустрія проштовхує ту думку, що це безпечно, і навіть іноді пропонують користуватися вейпами для того, щоб кинути курити. За результатами останніх досліджень, які були проведені в європейських країнах, із 100 курців, які намагалися кинути курити і користувалися вейпами, лише 2 людини кинули курити, а 30% почали так зване полівживання і курити звичайні сигарети і вейпи, наприклад. Імовірно, саме через багаторічну пристрасть до цигарок проблеми зі здоров'ям почалися і у Миколи Васильовича. Відтоді він не курить уже 6 років. У мене вийшло, що інфаркт був, і врачі спитали, ви курите? Так. А скільки ви курите в день? Пачку? Я сказав, що пачку, але курив практично 2. Ну, і вони просто-напросто сказали, ви що, ви якщо хочете жити, то ви кидайте курити. За твердженням медиків і науковців, саме куріння і може провокувати одну із найнебезпечніших хвороб – це рак легенів. В структурі захворювань на злоякісні новоутворення рак легень, на жаль, займає 2-е місце і становить 14% від всіх онкологічних захворювань. Наприклад, у 2024 році одною з основних причин смертності чоловіків віком від 30 до 74 років саме був рак легень. Основними проявами захворювання зазвичай є або біль, або кровохаркання. Скажіть, будь ласка, все одно на яких плюс-мінус стадіях звертаються? Це перша, друга стадія, десь 30% пацієнтів, десь 40% – це 4-та стадія. І 3-я стадія найбільш різноманітна, там найбільша кількість пацієнтів. У зоні ризику навіть колишні курці. Саме тому Микола Васильович і прийшов у інститут раку, щоб перевіритись. Ця процедура називається низькодозовою комп'ютерною томографією. І, як пояснюють медики, вона допомагає розгледіти навіть початкові прояви онкології. Опромінення при низькодозовому КТ 0,5, половина чи 0,8 мілізіверта. Якщо порівняти комп'ютерну томографію 3 зон з контрастом, там ми маємо опромінення від 10 до 20 мілізівертів. Якщо порівнювати з звичайним рентгеном легень, то дози опромінення в залежності від кількості знімків варіюють від 0,1 до 0,5 мілізівертів.
У приватних клініках таке КТ коштує в середньому 1000–1500 гривень. Але в Інституті раку його наразі роблять безкоштовно у рамках наукового дослідження щодо діагностики раку легень серед українців. Саме у ньому бере участь і пан Микола. Заповнити спеціальну анкету йому допоміг син. Ми саме обираємо певні групи ризику. Це люди, які старші за 50 років, та люди, які мають стаж куріння 20 чи більше пачку років. Це якщо людина курить одну пачку сигарет в день і так продовжується впродовж року, це вважається одним пачкороком. Ось. І якщо людина кинула палити не більше, ніж 15 років тому назад. Але насамперед, наголошують фахівці, важлива і профілактика захворювання, і дії направлені на боротьбу із курінням на законодавчому рівні. Так, Україна упродовж кількох десятиліть упроваджує європейські норми. Зокрема, заборонено курити у громадських місцях та закладах, а на кожній пачці виробник має надрукувати картинки із попередженням про можливі наслідки для організму. Водночас у парламенті майже 2 роки лежить законопроект, який серед іншого має сховати із прилавків магазинів цигарки та інші девайси для куріння. Наприклад, у тому числі в Ірландії, коли ти заходиш в супермаркет, ти не бачиш вільну викладку сигарет, і дитина, яка ніколи не бачила, як продаються ці сигарети, в якої в сім'ї ніхто не курить, в неї не буде думки подивитися, де воно продається, і купити, якщо буде така можливість. Комп'ютерна томографія у Миколи Васильовича тривала лише кілька хвилин. Микола Васильович, гарна новина, здоровий. Сам пан Микола зізнається, за 6 років без куріння було чимало спокус почати знову, але він тримається. Більше курити ніколи не будете? Буду старатись. Так, пообіцяйте нам всім, що не будете. Так, я вам обіцяю. Олена Лоскун, Олександр Шиян, ТСН 1+1.